Він бачить окупантів з висоти пташиного польоту і не дає ворогам шансів на виживання. Ось такий подарунок ми кидаємо на голову окупантів. Ось відгуки дуже позитивні. Щоденно нищать армію РФ на запорізькому напрямку оператор БПЛА на позивний «Стус». Третій рік військовий служить у 108-й бригаді ТРО. Ось це наш вампір. За допомогою цього дракона ми нещодавно знищили групу окупантів, яку засікли наші екіпажі БПЛА. Ми виїхали, відпрацювали дуже гарно, дуже вдало. Під обстрілами та у безпосередній близькості до ворога проходить кожен виїзд екіпажу «Стуса». Військовий каже, аби ударний дрон не помітили, працюють виключно вночі. Працюємо на часах 3 часа ночі, десь пол-четвертого. Ми вже майже закінчили свою роботу. Настроєння веселе, бомбічне. Все, всіх обняв. Зараз ми працюємо по фортифікаційним укріпленням і по особовому складу противника, попередньому краю. Ми намагаємось ось розбити, знищити особовий склад, не дати їм ніде закріпитись. А на цьому авто військовий із побратимами виїжджає на завдання. Ось це наш дракон. На цьому апараті ми їздимо нищити русню. Ось броньований автомобіль витримує. Дуже гарно міни танкові, FPV-шки. Стус ділиться. Під час виїзду у машині завжди панує бойовий дух. Але найголовніше для нього – це повернутися з завдання у повному складі. Ми наносимо дуже велику втрату ворогу. Кожен наш виліт для русаків – це як для них їхня руська рулетка. Вони його чують, але вони знають, хто із них конкретно сьогодні помре. Підтвердженням цьому Стус пригадує випадок, як окупанти намагалися будувати укріплення під наглядом нашого дрона і вирішили привітатися із ним. Ось так стояли, махали. Ось вони, напевно, не розуміли, що ми наводимось на них. Помахали, і наша артилерія касетними боєприпасами розбила, м'яко кажучи. І настрій, і бажання махати більше. Зараз вже таких історій ви не почуєте, бо вони не вилазять. За свою службу військовий був тричі нагороджений медалями та подякою. Зокрема, за оборону рідного Запоріжжя. Служу українському народу! Стус ділиться, після пережитих бойових завдань, як би складно не було, він згадує свою головну мотивацію – це подарувати спокійне та мирне дитинство доньці. Хотів би сказати, що щоб донька знала, що їй за батька не буде стидно. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.